Про оголені душі і тіла. Театр «Драмікон» готує прем'єру вистави «Лючії Фелікс» у Дніпрі. Вона відкриває 97-й театральний сезон. Мелодрама написана за п'єсою литовської драматургині Лаури Черняускайте. Це історія про складні стосунки чоловіка та жінки, про любов, відповідальність та прощення. Які питання порушить вистава та про що змусить задуматись глядачів? Відкриту репетицію відвідала наша Ксенія Симоненко. У центрі сюжету – Люче і Фелікс. Вони перебувають у шлюбі 5 років. Проте в один день Люче вирішує покинути чоловіка. Це тому ти їдеш? Ні. Хто він? Ти його не знаєш. Мелодрама демонструє історію складних стосунків Люче та Фелікса. Торкається тих проблем, що виникають у стосунках багатьох пар, каже режисер. Про це ми хочемо поговорити з глядачем нашою виставою. Чому, через що виникають криза, як з неї вийти, що треба робити для того, щоб в стосунках між подружньою парою, між людьми, які домовились бути разом. Щоб це зберігалося. Виконавець головної ролі каже, Фелікс – складна людина. Такий він замкнутий в собі, по цим стереотипам чоловік ніколи не повинен плакати, він бути сильним в такому дусі. І от що з цього виходить, що інколи треба відкритись, бути щирою і свої почуття відпустити. Цей шлях якраз Фелікс і проходить на протязі вистави. Партнерка актора, виконавиця ролі Люче, свого персонажа знає, розуміє та відчуває. Емоціональна палітра цієї жінки, вона взагалі безкінечна, нескінченна і таке інше. Вона чутлива, вона чесна, вона дуже прагне, як всі жінки, в відносинах близькості. І вона достатньо такими ексцентричними ситуаціями намагається свого чоловіка взяти за шкірку як-то, і трошки струсити, да, щоб він розчулився, щоб він почав її розуміти. Акторка каже, цей персонаж навчить глядачів відвертості, я думаю. І тому що ну, от вона не побоялася зробити цей крок, піти від нього. І у випадку цієї сім'ї це навпаки, це, мабуть, спойлер, допомогло, давайте так скажемо. Є у виставі і відверті сцени. В виставі ніхто не виходить повністю оголений. От повністю, да, повністю я без одягу. Нема такої відвертої сцени. Але коли люди говорять і про любов не тільки душевну, про любов фізичну, або там якісь частини тіла трішечки оголені, ну це ж вам зрозуміло. Це ж нормальні речі, буденні для них. Іди просмаж рибу. Сказала, помираю, як риби хочу. Не забувати про своїх рідних та коханих. Про це нова вистава, каже директор театру. Важливо сьогодні підтримувати один одного. Важливо, все ж таки, в основі будь-яких стосунків має бути кохання, взаємовідчуття, почуття один до одного, людяність. І відвертість. Я б хотів, щоб наш глядач, який виходить з вистави, хотів би просто обійняти рідну людину. Вистава розділена на 13 епізодів. Зіграють у ній 7 акторів. Познайомитись із Люче та Феліксом дніпровський глядач зможе 23 та 24 вересня. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».